чим ти тут займаєшся? Літо, канікули, вже дуже хочеться купатися, тому збираю басейн. Допоможи, будь ласка. Ну, давай допоможу. Чуєш? Mm-hmm. А тобі не здається, що він вже дуже малий для нас? А ти що пропонуєш? Я вже, наприклад, хочу набрати води і купатися, як минулого року. Що я пропоную? Замовити новий великий басейн для всієї нашої сім'ї, щоб всім було зручно купатися. Саня, для цього потрібно дуже багато часу, а я вже хочу купатися. Насправді це питання вирішується дуже швидко. Заходиш на сайт, обираєш, замовляєш, і на наступний день басейн уже у тебе. Окей, ми погнали замовляти. Відкриваємо сайт Aquapolis.ua. О, це те, що нам потрібно. Тут є все про басейни і не тільки. Так, відкриваємо басейни, каркасні. І зараз ми точно собі щось оберемо. Також нам потрібна хімія для басейну. Ну, вибір тут великий. І обов'язково треба вибрати фільтр. Так, ну залишилось тільки обрати. Настя, ти уявляєш, що це розмір майбутнього басейну? Я уявляю, він дуже великий. От в нас був ось такий басейн, а цей буде в 3 рази більше. Тефі бігає по садочку, а Тім тим часом відпочиває на даху. Всі бігають, метушаться, а він відпочиває. Тефі, а може ти отак приляжеш і полежиш трішки, ні? Сказала, пішла додому. Шустрик! Шустрик! Готували площадку під басейн, замовили його, і посилка вже у нас. Ви просто погляньте на розмір цього басейну, який він великий, широкий. Ну, для всієї нашої сім'ї. Так. З ним також прийшло купа різних комплектуючих, багато коробок. Зараз будемо відкривати та збирати. Погнали. Розпаковка. Так, це у нас коробка з фільтр-насосом, який йде в комплекті. Це у нас драбина, Настя, уяви. Ага. Можна буде залізати в басейн. Прикольно. А так цікаво. Інстаграмчик. О, це басейн, так? Да? Кришка. Накривати басейн тем. Використовуємо різні способи та методи. Що, все. Жарко. Да, ти да, собі да. Тіньочок знайшов, так? Можна тут відпочивати. Слідуюча розпаковка. Ого! Це бонусом до басейну йшов подарунок? Так. Да. Нам підходить. Так, а тут у нас ще один сюрприз. Привіт, Тефі. Тефі. Їсти. Пити. Пішли пити, Тефі, пішли. Пішли. Саня, а це що за духова піч? Це не духова піч, це тепловий насос, який завжди буде підігрівати воду, і вона буде тепленька. Кайф. Робимо все згідно інструкції. Обрали басейн Best Way, розміри 5,5 на 2,74 і тут майже 15 кубічних метрів води. Класно? Починаємо зборку.
Кріплення дуже просте. Ось так. Раз і все готово. І плюс кожна трубка відмічена спеціальним маркуванням. А тому переплутати нічого не можливо. Чому він такий маленький? Зараз побачиш, який він маленький. Він не малий. Дуже просто, я б сама навіть справилась. На дворі така спека, Настя нам зробила дуже смачний мохіто, молодець. Тефі, ти як там? Красуня. Ти в тіньочку? Нарешті набираємо вже воду. Так як басейн глибокий і великий, потрібно, щоб він набрався тривалий час, тому буду чекати. Ну тут вже нагрілася. Повний басейн води, він розрівнявся, став такої прямокутної форми. І зараз ми будемо вже купатися. Він ще трішки підігрівся. Водичка в басейні підігрівається за допомогою цього нашого теплового насоса Aeraspa Firewind. Зараз у нас 27 градусів показується температура води. А завтра буде 30+, 100%. Ой, клас! І глибини, і довжини вистачає, щоб пливати. Круто! Оце вже я розумію літо, канікули. Я ныряю! Перший раз! Раз, два! Що таке? Де? Ефі, ти теж хочеш купатися? Ти виграла? Ні, я думала, що Саш.
Ще на сайті Аквополіс я замовив ось таке двошарне накриття для нашого басейну Аквавіво. Коли ви його накриваєте на ваш басейн, то воно запобігає потраплянню різних комашок, бруду і всього такого іншого в басейн, а також тримає тепло і не випускає його назовні. Накриваємо. Нічого.